Залетаешь в сцене двери? Залетай, да. Четверта хата, сині двері. Бачиш сині двері? Да. Ту! Є! Хорошо! Є, бачиш? Що там? Не взірвався? Да ёбнуло нахуй, добрий день, блядь! Добрий день! А ну! Я в них залетів. Да? Да, я в них. Бачив? Да. Я в них тупо залетів. В двері, пацани. Дивіться, наблюдайте. Дивлюсь. Да, їх вже нема синіх, блядь. А вони вилетіли? А, воно вибігає. Біга, хуєвши, сука. Прикол. Welcome to Ukraine, сука. Блядь, бачиш?